Вітаю. Не відмовлятися, не зраджувати, а можливо й повернутися до своїх втрачених джерел, прагнуть герої нашої програми. Бо вважають, тільки тоді нам відкриється глибинний сенс життя, причини наших бід і радості. Здавалося б, що ж тут такого особливого пам'ятати, що ми українці, єдина нація з давньою історією. Однак, виявляється, все це не так просто, бо цю пам'ять про нашу національну самобутність намагалися стирати та нівечити, пропонуючи натомість погодитися на визнання себе другосортним придатком іншого народу. З чим ніколи не погоджувався уродженець села Збриж Чемеровецького району, який все життя працював на сході України, і якого за патріотизм таврували іменнями бандерівець, буржуазний націоналіст та ледь не ворог народу. Тепер цей чоловік головує в своєму рідному селі на Хмельниччині і мріє про велике і справжнє відродження населеного пункту з прадавньою історією із назвою Збриж. І з чого починається відродження? Сільський голова має тверді переконання з духовності. І хоч йому доводиться вирішувати більше господарські, економічні та інші насущні питання, від своїх переконань чоловік не відступає. Він хоче повернути Збрижу колишню славу і міць. Я впевнений, що Збриж має майбутнє, тому що в минулому це було містечко. До революції проживало більше 2000 жителів, було 2 школи. Було 5 церков, була синагога, молитовний будинок був, був костел, був монастир ордена капуцинів. Тобто село в свій час мало розвиток. От, було 52 базари. Було в одному Збрижі? В одному Збрижі. 52 торгових точки. Було 4 сезонних ярмарки великих. Це фактично друге було після Кам'янця-Подільського торгове містечко. Зважаючи на таку давню історію Збрижа, сільський голова навіть виявив активність та запропонував створити тут музей «Місто середньовіччя». І до цього проєкту прислухалися, але, либонь, знову все вперлося в тривіальне. Де ж взяти на все це гроші? Грошей бракує. Особливо, я погоджуюся, від цього потерпають процеси, які неможливо припиняти. Наприклад, освіту, просвіту, культуру і духовність. Збрижанська бібліотека, де проблеми, як і всюди. Господиня книгозбірні каже, сільська рада виділила на поповнення фондів 1000 гривень. Це дуже допомогло, бо раніше з району надходило 3 нових книжки. Не в тиждень чи в місяць, а в рік. Багато бракує нових книг. Вже, яких саме? Які от перечитали вже художню літературу, дитячі нові книги. Чого от зараз за шкільною програмою? Вже такого, в нас вже більш застаріла література в бібліотеці. То звертаються. Тепер от нас сільська рада виділила по 1000 гривень на бібліотеки, то ми придбали книги нові на дитячі і художня література, романи. То трошки ми вже зараз маємо, що почитати. Скажіть, а хто чи цікавиться хто-небудь із жителів села історією? Історією, так. І тут, можливо, не як навчальний посібник, а як об'єктивний виклад свідка подій у Збрижі користується попитом у односельців оригінальний літопис села. У сільській бібліотеці Збрижа дотепер, як реліквія, зберігається рукописна книга про населений пункт. Над нею довго і важко трудився місцевий житель Мефодій Зимок. Оскільки друкарської машинки чоловік не мав, а комп'ютери з'явилися аж за півстоліття, пан Мефодій, збрижанський землемір, літопис колись розвиненого і прогресивного ремісничого містечка написав в альбомі ручкою. І хоч книга унікальна і безцінна, бібліотекар каже, дозволяє читачам брати її додому. Цікавляться. Багато є таких, які беруть історію, перечитують. Зараз є в інтернеті, вона обширена, але все одно ця, що написана від руки, більш її беруть. Читачів у книгозбірні побільшало, каже бібліотекар, відколи в Збриж почали перебиратися переселенці зі сходу України. Нові ходять. От жінка в нас була переселенка, вона перечитала всі книги, такі як і романи, і українські. Вона перечитала майже всі книги, дуже багато читала. Звідкіля колишні жителі Донбасу дізналися про Збриж у Чемеровецькому районі Хмельницької області, здогадатися неважко. Адже саме на сході довго жив та працював вчителем теперішній сільський голова, якому в невеликих містечках Донецької області та в місті Маріуполь діставалося за любов до всього українського, у першу чергу до рідної мови. Я вважаю, дійсно, центр бездуховності і виною всьому є наше керівництво. Україна фактично там вбита на корню.
все впроваджувалося російське, українське все вбивалося. Я коли прибув туди в 73-му році, школа була українська. От, в основному були школи українські. В 75-му році всі школи Новозовського району були переведені на російську мову навчання в один день. І, звичайно, Україною там і не пахне. Там вся орієнтація була направлена на те, щоб там була Росія, російський мір. В 90-му році йшла в перший клас, то я поставив умову. Якщо не буде української школи, я не дам перший клас свою дитину. І вони змушені були відкрити в російськомовній школі український клас, перший клас. Це скільки ще школи було там охочих вчитися в цьому класі? Ви знаєте, до речі, дуже багато тягнулися. Як тільки було проголошено незалежність України, всі відчули, що почнеться українське відродження. А це особиста колекція портретів українських гетьманів. Її чоловік замовляв у маріупольського художника, і той написав усі. Такому завзятому патріотизму на Донбасі дивувалися, як і впертому намаганню вчителя говорити і вести документацію українською. Та коли в Україні національні течії активізувалися, Олексій Юмнов створив на Сході товариство української мови, до якого потягнулися однодумці більше з Лівобережжя. Але довго товариство не проіснувало. Дочка Олексія Юмнова Вікторія вихована в дусі українського патріотизму. Тому вона знає свою рідну мову і спілкується нею. Але це тут, на Хмельниччині, відкрито. А коли жінка була школяркою, то українською вільно мала говорити лише вдома. Це не сприймали, але це було на рівні тільки нашої сім'ї вдома. Ми зазвичай, звісно, це не виносили як тато. Ми татусю прийшов додому, все, ми перейшли на рідну мову. А так спілкувалися все, як жили. Вікторія з сім'єю майже 2 роки тому перебралася з Маріуполя в Збриж. Там, на сході, вікна їхнього будинку дивилися прямісінько на блокпост, а в самій квартирі люди жахалися пострілів. Звісно, молода жінка, яка звикла до міського життя, а тепер працює в сільському клубі, до тутешнього побуту звикала довго та повертатися назад уже не хоче. Все життя, скільки я себе пам'ятаю, все літо я проводила в селі. В мене бабушка звідси, тому мені було, звичайно, легко. Але тяжко в плані того, що сільське хазяйство, займатися їм. Але нічого, справились. Добре, нормально. Скільки ви вже тут живете? 2 роки. Як ставляться до вас люди? Дуже добре, люди приймають. Ми всі одна нація, ми всі українці, як можуть ставитися? А ви хто за фахом? Філолог української мови і новогрецької. Новогрецької? Так. Закінчувала Маріупольський гуманітарний університет. Додому хочеться? Ні, вже все. Вже моя тут батьківщина. Ні, вона одна батьківщина, але вже я тут себе бачу кругом. Інші погляди, інші можливості відкрилися, ніж там. І що ви в клубі тут зараз робите? Ну, скажімо, якісь гуртки у вас чи що тут є? Гуртки в нас є, да. По квітам гуртки, в'язальні гуртки, концерти проводимо. День Михайла, День села в нас був. Хто весело ходить, займається? Хто відвідує ці гуртки? В нас молоді в селі, ну, не дуже багато, ну, чоловік 20 дітей. Діточки приходять, бабушки, вон читальня є. Не нудно? Ні, тут точно, що скучати немає часу. Дуже багато роботи. Весело. Нудьгувати Вікторії і справді ніколи. В родини тепер своє домашнє господарство. Отара овець, телиця, цап, а ще 4 лапі друзі, яких назбиралося зо 20, і яких прогнати з двору люди не можуть. Про свою теперішню роботу Вікторія відгукується добре, як і про односельців та загалом про Збриж. Дуже красива природа, дуже красиве, дуже чисте повітря, жива вода, натуральна піща, люди. Все подобається мені тут. Більше, ніж в місті. Але якби ще трошки достаток був, то зазвичай, звісно. Не зазвичай, а тим паче можна було б тут лишатись. Поліпшити статки і не висіти ні в кого на шиї, в тому числі й у держави, Вікторія з чоловіком вирішили одразу ж, коли переїхали сюди жити. Взяли участь у проєкті для переселенців із розвитку сільського господарства. Отримали деякі устаткування для фермерської справи з розведення свиней. Але за рік бізнес не те, що занепав, а зійшов на ніщо. Чоловік подався за кордон на заробітки, а жінка досі не може оговтатися, чому держава
не підтримує належно подібні ініціативи з розвитку малого бізнесу. Про колишні мрії розводити свиней тепер нагадує оця Льоха та поросята. Власна справа виявилася настільки невигідною, що її довелося закрити. Та Вікторія не полишає думки створити інший заклад – приватний притулок для собак і кішок, яких дуже любить. Мають свої мрії і інші переселенці з Донецького басейну, і не тільки звідти. У Збриж почали переселятися міські жителі – з Тернополя, з Чернівців. І всім їм сільський голова надзвичайно радий, бо він чекає в Збрижі молодих людей. На сьогоднішній день ми вирішуємо питання, щоб запросити в ці порожні хати, запросити людей, у яких родини, у яких і діти, для того, щоб наповнити сьогодні школу, щоб село мало майбутнє. От ми вирішуємо ці відумерлі хати, відумерлі взяти на баланс сільської ради. Вони фактично знаходяться на балансі сільської ради, але ми хочемо їх узаконити і передавати безкоштовно молодим сім'ям. Тож сільський голова зрадів і цьому новому жителю з Тернопільської області. Щоправда, цей чоловік поки що планів перебратися в Збриж на постійно не має. Але він купив безгосподарську напівзруйновану хатину, взявся зробити з неї музейний експонат, викорчував тут хащі, а тепер планує на виділених 2 гектарах землі посадити ліщину. І все це в серцях збрижанців, не тільки сільського голови, вселило надію. Село, яке так довго чекало на друге дихання, обов'язково його дочекається. Люди довольні, бо думають, що він щось тут буде відкривати, дуже тішаться, що чисто зачистили територію. Чи планує відкрити тут якийсь бізнес цей підприємець, поки що невідомо. А от встановити пам'ятний знак у центрі Збрижа – так. Це буде монумент Магдебурзькому праву, яке колись мав Збриж, і яким його жителі не тільки активно користувалися, розвиваючи ремесла і торгівлю, а й пишалися. Без інвестицій приватного бізнесу чекати справжнього відродження годі. З бюджету сільської ради всі діри не залатаєш, не відремонтуєш дороги, не накупишся книг для бібліотеки і не втримаєш населеного пункту жителів, а саме цього і прагнуть у Збрижі, аби він став як колись. На цьому бувайте.